8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Майже 500 власників машин на єврономерах Хмельниччини і надалі перебувають у Києві. Про це нам телефоном повідомив керівник обласної громадської організації «Автоєвросила Хмельниччина» Руслан Рябюк. За його словами, протестувальники з Хмельниччини у столиці перебувають другий день. Нагадаю, вчора вони разом з водіями з інших областей України під стінами Верховної Ради вимагали від народних обранців ухвалити з правками законопроект, який зменшує акциз на ввезення автівок. Від сьогодні у Хмельницькому стартує голосування за проекти від громадськості в рамках програми «Бюджет участі». Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 22 листопада. Нагадаю, цьогоріч на комісії бюджету участі в Хмельницькій міській раді зі 102 поданих проєктів відібрали 28. У 2018 році відбулись певні зміни щодо умов подання проєктів. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Буде можливість проголосувати або застосовуючи систему «Громадський проєкт» Хмельницький, або в відділенні ЦНАПу буде відповідальна особа, яка при вас буде вносити ваші голоси в систему. Мандрівну виставку «Майдан. Простір творчості» відкриють сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила куратор експозиції Марія Фролова. На виставці представлять 74 проекти студентів навчально-творчої майстерні графічного дизайну професора Віталія Шості. Будуть представлені оригінальні експонати з фонду Національного музею Революції Гідності. Проекти «Майдан. Простір творчості» експонували у Києві, Одесі та Мелітополі. У Хмельницькому обласному музеї виставку представлять сьогодні о 15-й годині. Закупити тролейбуси з автономним ходом планує комунальне підприємство «Електротранс» у 2019 році. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, такий транспортний засіб після закінчення контактної мережі може їхати до 20 кілометрів на акумуляторні батареї. Це свого роду якби автобус, але він на так званих акумуляторних батареях. Сьогодні це вже, напевне, на часі, і його потрібно впроваджувати в життя, тому що будівництво контактних мереж, воно набагато дороговартісне, чим придбання цих тролейбусів. Щонайменше 5 тролейбусів у 2019 році буде закуплено. Лавандовий край планують створити у Городку, повідомила голова райдержадміністрації Олена Матвейцева. За її словами, Городоцький район завдяки вирощуванню і продажу лаванди стане економічно розвиненим та привабливим для туристів, а жителі району матимуть робочі місця. Проєкт, каже Олена Матвейцева, у процесі опрацювання, а лаванду вже почали висаджувати. Уздовж центральної вулиці Шевченка висадили 120 кущів лаванди, закуплені ще 150 кущів. Сьогодні наша кореспондентка відвідає Городок. Про плани створення лавандового краю ми розповімо в наступних випусках новин. Чоловіча волейбольна команда «Новатор», яка отримала змогу виступати в європейських кубках, зараз перебуває у Норвегії, в місті Вердена, повідомив директор клубу «Новатор» Іван Терещук. Там хмельницькі гравці візьмуть участь у європейському клубному чемпіонаті. Перша зустріч відбудеться вже сьогодні ввечері. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Побачимось!